Мої вітання, дорогі друзі! Ми на каналі «Сім Ноцвята». Незмінно з вами я, Марина Полончак. І сьогодні вітання полинуть до Великого Березного, бо свій день народження – перший у житті ювілей. Прекрасні 10 років святкує сьогодні звір Максим. І вітають тебе, Максимчику, твої найрідніші. Мама Віталія, тато Роман, братик Мирославчик, бабка Ганя, дідик Михайло, бабка Люба, вуйко Петро з Мар'яною та усі рідні та близькі тобі люди. 10 років – це перший ювілей, і це потужний старт у життя для такого прекрасного, талановитого і розумного хлопчика, як ти. Тому сьогодні усі рідні хочуть побажати тобі, щоб твоє дитинство було просто прекрасним і безхмарним. Щоб усе тобі в житті вдавалося і доля тобі щиро посміхалася. А Господь дарував тобі завжди міцне здоров'ячко і сили на величезні перемоги в житті. А повір, їх буде дуже-дуже багато. Головне – це заручитися підтримкою і любов'ю рідних і сміливо вперед. Бо твої рідні, твоя сім'я – це ті люди, які завжди будуть з тобою по життю, маленький ти чи дорослий. А вони завжди підтримають. Тому сьогодні хочуть, щоб твоє свято було особливим. І просто знай, що на тебе чекає прекрасне майбутнє. Ти тільки твердо у це вір, і все в тебе буде якнайкраще. Мій син, моя надія.